Щодо свідків, які не з'явилися, щодо решти повторити. Допиту в порядку статті 97 КПК за... Це було в суді. Скажіть, будь ласка, місце проживання. Чому це свідок захисту? Свідок Марковець. Свідка Дмитрука, я лише звертаю увагу суду на те, що це є один із ключових свідків в кримінальному провадженні, який проживав по сусідству із Ващенком, який почув шум крики, відразу прибіг на місце події. Також на прохання підзахисного мною відібрано пояснення громадянина Молчанова Андрія Євгеновича, який проживає в Кривій Ріг, який знає закутню на протязі довгого проміжку часу, закутню в нього позичав кошти десь йому. Повідомляв про свої наміри відкрити службу таксі. Таке. Тому прошу його на наступне судове засідання 2 березня. Він готовий з'явитися в Дзержинський районний суд, місто Кривий Ріг. Сторона обвинувачення і сама би не проти була допитати цього свідка, однак він не перебуває на території України тривалий час, як було отримано інформацію оперативного підрозділу. Таким чином, задоволення цього клопотання призведе до затягування у судовому засіданні і загалом до судового розгляду. Тому заперечую з цих підстав. Стосовно іншого клопотання, допиту якогось нового свідка, також заперечую, оскільки такий свідок не був допитаний в ході досудового розслідування, клопотань стосовно його допиту в ході досудового розслідування задоволено не було, а тому вважаю також, що він не підлягає до допиту. І також стороною захисту не аргументовано, чому його не було можливо допитати в цей період часу. Тому ще з цих підстав прошу відмовити в задоволенні цього клопотання.